Пожежу ліпше попередити, ніж долати її наслідки. Рятувальники Луцького районного управління провели рейд серед мешканців громади. З першими приморськами люди розпочинають опалювати свої домівки. Хто чи може, при тому нехтуючи елементарними правилами пожежної безпеки? Роз'яснювальні бесіди, подвірні обходи та інструктажі серед мешканців житлового сектору – звична справа для рятувальників впродовж року. Саме в період опалювального сезону причиною загорянь в домівках людей стає недотримання елементарних правил безпеки в домогосподарствах. Особливу увагу приділяють незахищеним верствам населення та будинкам, в яких мешкають неблагополучні сім'ї. Превентивні заходи рятувальники проводять з органами місцевого самоврядування. Постійно співпрацюємо, вони, виїжджаючи до нас, завжди заїжджають в наш старостинський округ, і ми вже контактуємо з ними. Зокрема, вони були в нас влітку, перед початком опалювального періоду. Проїхалися хлопці, відповідно, по більш таких вразливих категоріях, малозабезпечені, ті сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах, можливо, де люди трошечки зловживають спиртним. От, були вказані на їм зауваження. І зараз, якщо в нас буде можливість, ми по цих сім'ях проїдемося, як люди зреагували на це зауваження. Роз'яснювальні роботи сьогодні проводили на території Жидичинсько-Старостинського округу. Як і в кожній громаді, тут є родини, де мешкають самотні люди, особи з інвалідністю та інші категорії, які потребують особливої уваги. Проводимо профілактичну бесіду і превентивну роботу. Це треба в ідеальному варіанті два рази мінімум на рік. Це перед початком сезону опалювального і після його завершення прочищати сажеві канали, чистити всі шибери, відсувати і це проводити, тому що на пожежі не такий небезпечний вогонь, як оцей чадний газ. Можна заснути і не прокинутись, на жаль. Систематично, я знаю, можна звертатися в Старостинський округ, там, в сільську раду, куди вам зручно, я думаю, вам там допоможуть, тим більше співпраця у нас налагоджена, то завжди ми їх інформуємо, вони активно відповідають на це, і тому ніяких проблем в цьому немає. Якщо щось виникає, питання якісь, звертається через соціального працівника. Оглянули домівки, де мешканці зловживають спиртним. Там не лише забувають чистити домоходи, а й не дотримуються елементарних правил безпеки. До прикладу, саме внаслідок паління в ліжку в нетверезому стані пожежі закінчуються трагічно. Здебільшого пожежі виникають з вини самих громадян, особливо що стосується будівель житлового сектору, через їх безпечність та нехтуванням основними правилами пожежної безпеки. Найважливіше, що хотів зазначити, що з початку року в нас є 13 загиблих на пожежах, і основною причиною стало куріння в нетверезому стані у будівлі або в ліжку. Частина людей дослухається, а інша частина іншим займається. Ігнорують, так. Але ми, це не означає, що ми не будемо продовжувати дану роботу. Ми систематично їх відвідуємо і наголошуємо, що дотримання вимог правил пожежної безпеки – це безпека їхнього життя. А життя – це найцінніша річ. Перевірили також будинок, де вже була пожежа, яка ледь не закінчилась бідою. Замкнула на горі проводка, і коротше почало горіти. А як виявили? Як хтось був вдома? Можливо? Були вдома, діти були вдома, і світло виключилося, і почався дим. То зразу ми подзвонили, приїхали, все, допомогли мені, і страховка в мене була. То я понакуплювала, щоб все зробити. А як діти живуть в хаті? Діти злякалися? Так, да, злякалися. Сама старша то дуже злякалася, аж скоро приїжджала. Окрім обходів домівок, рятувальники роздали інформаційно-просвітницькі листівки і перехожим. Нагадали дітлахам за правила безпеки поведінки у зимовий період. Знаєте, що не можна з сірничками гратися? Да. Чи ви граєтесь? Ми не граємо. Не граєтесь? А петарди любите стріляти? Ні. Ні. Ніколи в житті не стріляли? Ми не стріляли. Правильно. Молодці. Бачите, які у вас хороші діти живуть у Липлянах. Так. Дивіться, дав вам такі листівочки. Так? Тут основні правила поводження. Зараз, скажімо так, час осінньо-зимового періоду. На лід, щоб не ходили, щоб не гралися там з різними вибуховими речовинами. Якщо знаходите щось таке, якесь не те, що викликає у вас сумнів, завжди, щоб сказали дорослим. А якщо дорослих нікого немає з боку, то щоб телефонували, за яким номером до служби порятунку? 100, 100,
101. Рятувальники закликають бути уважними в користуванні пічним опаленням, плитами, електрообігрівачами та іншим. Адже дотримання простих правил пожежної безпеки не лише вбереже вас від матеріальних втрат, а й збереже найдорожче – життя. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі з Луцького району.